Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко прибув з робочим візитом до Кропивницького. Разом з очільниками області урядовець оглянув перебіг капітального ремонту Кропивницької центральної лікарні Кропивницької міської ради. Для нас ключова задача сьогодні чітко визначитись, яке обладнання повинно бути, отримати офіційний запит. Ми повинні розуміти, що обладнання медичне, воно не купується так, як харчові продукти. Сьогодні замовив, завтра воно приїхало. Воно замовляється в виробництво і привозиться. Обладнання, наприклад, операційні столи, лапароскопічні стойки, наркозно-дихальне обладнання. Ми його будемо поставляти з різних джерел. Опісля огляду лікарні міністр очолив робочу зустріч із керівниками області та представниками медичних закладів регіону. На початку Віктор Ляшко передав державні нагороди. Посмертно нагородою за мужність третього ступеня був відзначений лікар дитячої обласної лікарні Сергій Гриценко. Уже на нараді міністр запевнив, що контролюватиме будівництво медзакладу та сприятиме його швидшому закінченню. Обласна державна військова адміністрація разом з містом доробляють проєктно-кошторисну документацію і будівельні роботи. Ми, як Міністерство охорони здоров'я, займаємося поставками медичного обладнання. Уже сьогодні ми зрозуміли, що є пріоритетним на 2024 рік, що буде на 2025 рік. Бо там буде декілька черг, і цей об'єкт буде під егідою двох міністерств, точно запущений за підтримки органів місцевого самоврядування. Це питання вже все на контролі, вже ми розуміємо, як далі рухатись. Питання проведення платежів через казначейство. Я, як член Кабінету міністрів України, буду кожен раз підіймати на протокольне рішення для того, щоб вони не затримувались там більше, ніж це передбачено законодавством.